удар. Рятувальники зараз працюють як і на лівому березі, так і на правому, майже в кожному районі міста. Саме тут, в Шевченківському районі, наразі ви можете бачити, що сталося влучання ракети в один із закладів медичної освіти, дитячої. Зруйновано частково трьохповерхова будівля, як ви зараз можете бачити. Рятувальники, також всі оперативні служби здійснюють розбір завалів для кошик потерпілих. Наразі з приводу цієї локації інформації потерпілих чи з'ясовується. На місці також є міністр внутрішньої служби, також голова Державної служби України з надзвичайної ситуації. Також залучені багато волонтерів, а також рятувальників, які не знаходяться на чергуванні, але все одно залучені до розбору завалів. Скільки може там залишатися людей? Зараз інформація поки що з'ясовується. Також можу сказати, що по Шевченківському району також є влучання в офісну будівлю. Там площа руйнації сягнула 1500 квадратних метрів на місці. За попередньою інформацією загинуло 5 осіб, 4 з них було травмовано. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога вже. Загалом по місту Дніпро за попередньою інформацією 8 загиблих, а також 25 травмованих осіб.